Вже вчетверте на Чернігівщині і вперше у Гончарівському. Так розпочався перший день фестивалю «Яскрава країна», який збирає у нашому краї талановитих дітей з усієї країни. Події, що зараз відбуваються на Сході, хвилюють кожного. Не виключення і діти. Погано це чи добре, але вони по-своєму переживають і намагаються хоч якось допомогти дорослим. Наприклад, творчо. Це дуже приємно, що діти, як кажуть, зі всієї України приїхали до нас підтримати наших бійців, які скоро поїдуть виконувати свій обов'язок по захисту нашої держави. Юні артисти приїхали до Гончарівського не лише виконати відомі хіти, а й презентувати свої власні твори. А ще дати можливість і солдатам відволіктися від реалій життя, виступити на сцені. Поки у будинку культури йшов концерт, ми помітили десяток військових, які вчили слова тільки-но почутої пісні. Рідна Україна, це моя родина, ніжні до серця слова. Цю пісню написала одна з учасниць фестивалю, яка приїхала з Запоріжжя. Дар'я Блохина запросила солдатів підтримати її виступ, і вони погодилися. Для юної співачки це міцна підтримка, а для військових – все, що завгодно, тільки не війна. Я з Луганської області. Разнобой. Ви з Луганської? Ну, у мене вдома, слава Богу, все нормально. Туди ще війна не дійшла. Ну, слава Богу. Ну, рядом, кілометрів за 40, там, да, там воюють. У мене, слава Богу, все в порядку там. Я не підтримую тих, хто хочуть до Росії. Я вважаю так, ну, хочеш в Росію, візьми і поїдь туди. Зачем з землею їхати, зачем кусок України отривати? Хочеш в Росію, їжджай, речі збирай, їжджай в Росію. Україна повинна залишитися, як вона була, країною. Ось так незвично «Яскрава країна» відкрила Чернігівський фестиваль. А далі був конкурс. Два дні діти мали можливість не просто позмагатися за призові місця, а й здобути неоціненний досвід. Ну як можна було все-таки не провести здесь этот удивительный конкурс, о котором сегодня все высказали свое мнение, что он растет, что он побеждает, что музыка все-таки поднимет наши эмоции, и никогда мы не будем равнодушны к тому, что делаем, и к тому, что сегодня происходит. Давайте никто не будет стоять в стороне, а будем только словом музыки, словом песни идти вперед к нашей общей победе нашей Украины во всех смыслах этого слова. Те, що фестиваль, так би мовити, росте, відзначили всі члени журі. З кожним роком підвищується виконавська майстерність дітей, рівень їх підготовки, розширюється й географія. Нам дуже приємно, що до Чернігова, не дивлячись на такі обставини серйозні, да, в країні, все ж таки приїхали і найвіддаленіші області – це Тернопільська, Полтавська, Херсонська область. Тобто змогли знайти можливість і діти, і їх керівники, і їх батьки приїхати до Чернігова. Вони, звісно, отримали величезне задоволення, величезний досвід. Вперше побачили Чернігів. Тобто в цьому наше завдання, як і завжди, виконано. Дух патріотизму панував і на заключному гала-концерті фестивалю. Діти з Прилук протягом вересня збирали кошти, робили обереги, малюнки та всілякі поробки, аби потім передати їх для бійців з зони АТО. Почесну місію взяла на себе одна з учасниць фестивалю – Єлизавета Кендзерська, яка під час гала-концерту на фестивальній сцені вручила зібране волонтерам. А володарями гран-прі четвертого фестивалю конкурсу «Яскрава країна» стали чернігівський шоу-балет «Ярмарка», носівський вокальний ансамбль «Фантазія» та київська виконавиця Вікторія Святогір.